Він в Одесі сьогодні, він на урочистостях до Дня залізничника. Вже бачимо, що поспілкувався із працівниками галузі, вручив їм нагороди. Олег Валерійович, вітаємо вас у нашому ефірі. І от розкажіть, будь ласка, про які проблеми галузі вам, зокрема, повідомили залізничники? Що їх найбільше хвилює? Вітаю, шановні глядачі. Справді, сьогодні ми в Одесі, в сонячній Одесі мамі, в депо. Залізничному депо «Одеса застава 1», де працює майже 1000 залізничників. Загалом на одеській залізниці працює понад 40 тисяч людей. В Україні в залізничній галузі понад 300 тисяч українців працюють. І тому це надзвичайно важлива галузь для вітчизняної економіки. Завтра залізничники відзначають професійне свято, День працівників профспілки залізничників. І саме тому ми сьогодні для того, щоб привітати цих людей. Проблеми такі самі, як і в кожній іншій галузі. Це відсутність доступних кредитів для того, щоб модернізуватись, для того, щоб оновлювати парк. Сотні тисяч людей, які працюють в галузі, порівняно з іншими, можливо, отримують і більшу зарплату. Але все одно, от нещодавно відбулось підвищення зарплати в залізничників, але люди побоюються, що це підвищення буде з'їдено інфляцією і тими тарифами на житлово-комунальні послуги, платіжки, на які вони отримають буквально в жовтні місяці, коли почнеться опалювальний сезон. Велика проблема – це сплата земельного податку під підприємствами залізничного транспорту, адже це сотні тисяч гектарів землі, але вони ж не використовуються для збагачення. Це виробнича сфера, і тому ми будемо ініціювати в парламенті законопроект про звільнення підприємств залізничного транспорту від сплати земельного податку. Це дасть можливість щороку зекономити сотні мільйонів гривень коштів, які можна буде направити на оновлення, на модернізацію залізничного транспорту, на радикальне підвищення заробітних плат працівників залізничної галузі. Сьогодні, як ми знаємо, «Укрзалізницю» очолює представник із-за кордону, нам пропонують реформи, то для в нашому розумінні ключове реформа «Укрзалізниці» – це не скорочення робочих місць. Бо коли, наприклад, на одеській залізниці більше 40 тисяч людей працює, і план, який доведений на наступний фінансовий рік, це скорочення майже 4 тисяч залізничників лише на одній одеській залізниці, то ми вважаємо, що це не реформа. Мета реформи має бути одна – це радикальне підвищення доходів залізничників і громадян України, радикальне підвищення заробітних плат і, безумовно, збільшення чисельності робочих місць. Залізнична галузь – це та галузь, Україна займає таке географічне становище, коли через нас проходять транспортні коридори, артерії. От залізнична галузь – це одна із тих транспортних артерій, яка має приносити до державного бюджету України мільярди доларів прибутку, а не навпаки. Скорочення робочих місць і фактично закриття робочих місць. Тому в розумінні радикальної партії реформи – це збільшення робочих місць, це радикальне збільшення доходів залізничної галузі і радикальне збільшення заробітних плат для працівників залізниці. А пане Олег, ну звичайно ж, не можемо не поцікавитися і вашою думкою, то стосовно учорашніх обшуків, які проводила Генеральна прокуратура у Національному антикорупційному бюро. На вашу думку, що це таке і що за усім цим стоїть? Політика чи це звичайна перевірка? От як ви оцінюєте цю ситуацію? На превеликий жаль, кожен бачить в Україні, хто живе, і за межами країни наші міжнародні партнери бачать, що реальної реформи правосуддя, судової системи, прокурорської системи не відбулося. Це той же самий радянський динозавр, корупційний. Кожна людина знає, щоб знайти правду в суді, по-перше, її там неможливо знайти, але щоб отримати потрібне рішення, треба платити гроші. Як в судах, так і в прокуратурі. Прокурорська система – це корумпована система, і генеральний прокурор Луценко – так само виконує політичні замовлення, як і його попередники, і всі підлеглі прокурори. Тому єдина можливість провести реформу судової системи, прокурорської системи – це звільнити всіх до одного суддів-прокурорів. Чим менше буде прокурорів-суддів, тим більше буде порядку в Україні. Учорашні події, коли Генпрокуратура ходила з ініціативою обшуками в НАБУ, я думаю, що це зрозуміло. Очевидно, НАБУ накопало компромат на власть імущих, і прокуратура виконує політичне замовлення, щоб вилучити
і знищити докази злочинів, корупції представників влади. Генеральний прокурор Луценко – це залежна від влади людина. Вони ледь не щодня тягають на допити депутатів від фракції Радикальної партії. Вони за гроші порушують і закривають кримінальні справи. Це махрова корупція в органах прокуратури. Гнати їх всіх шию надо, включно з Луценком. Саме тому Радикальна партія звернулася, я підписав сьогодні вранці листа до президента з пропозицією внести подання до Верховної Ради про звільнення Луценка з посади Генерального прокурора України. Голова антикорупційного бюро Ситник, антикорупційний прокурор Холодницький дали факти, що Генеральний прокурор Луценко кришує корупцію, зокрема корумпованих суддів у Харкові, інших корупціонерів, що Генеральний прокурор Луценко блокує антикорупційні розслідування. Тому як лідер фракції Радикальної партії я звертаюся до президента України внести до парламенту подання про звільнення Луценка з посади Генерального прокурора за корупційну діяльність, за кришування корупції, за зловживання, за перешкоджання антикорупційним розслідуванням, які сьогодні проводить антикорупційне бюро. Дуже дякую вам, Олег Валерійович, що знайшли час вийти до нас у прямий ефір. І ще раз нагадаю нашим глядачам, лідер Радикальної партії Олег Ляшко. Дякую вам, користуючись нагодою, вітаю всіх працівників залізничної галузі з професійним святом. Бажаю здоров'я, достатку їхнім сім'ям, мирного неба над головою всім українцям. І звертаю увагу тих, хто розказував, що Ляшко десь на якихось сардінах. Мої сардіни в Одеському депо. І он завтра на Херсонських полях. Отам наші сардіни. І депутатів від фракції Радикальної партії. Чого і іншим бажаю. Не по закордонних курортах відпочивати, а на наших курортах із нашими людьми, з українцями, яким треба сьогодні дуже важливо підтримка, допомога, увага держави. Дякую. І ще раз вам дякуємо, Олег Валерійович. Олег Ляшко щойно із Одеси. Саме там він сьогодні вітав вже працівників залізничної галузі з професійним святом та вручав їм державні нагороди.